Добрый день. Значит, вашей базе рекомендуется цифровой тендеринг фирмы Nibel System. Это польская фирма. Фирма відносно бренд новий. Можна в інтернеті знайти детальніше про цю фірму почитати. В Ютубі є ролики про ці прилади, але вони польською мовою. Є одне англійське відео, я спробую його перекласти і вам показати. Значить, в комплект прилади входять, власне, сам тендерінг. І висок, акумуляторна батарея, інтерфейс і кабеля, ну і тут допоможуть всякі штуки. Значить, наводитися можна на відповідно візерні цілі. Це може бути віха, рейка, може бути стовпчик, арматура, будь-який об'єкт, який є цілею. Це може бути візерний циліндр на пункті реалізації тощо. Михайло, вийдіть прилад. Де Михайло? Обережно беріть прилад. Значить, звертаю вашу увагу, що це називається головка штатива. Становий гвинт. Значить, ми закріплюємо цей гвинтом його не дуже сильно. Не дуже сильно. Тому що якщо дуже сильно ми закріплюємо, то підйомні дільки напрягли не повертаються. Значить, наступний крок. Прилад треба привести в робочий стан. Робочий стан передбачає центрування і розготування прилади. Значить, ці дві операції робляться, треба, можливо, на вулиці буде показувати. Одразу. Значить, дивіться, ми встановлюємо дві колонки так, щоб вони співпадали з двома підйомними винтами. І можемо, обертаючи відразу два винта, один на вкручування, інший на викручування, таким чином можна швидше нахиляти прилад праворуч і ліворуч. Слідкуємо за виборшкою на круглому рівні, встановлюємо його виборшку, щоб вона знаходилася ближче, покажіть. Якраз по осі, ось тут. А третім підйомним винтом ми вже відповідно виводимо його в нуль пункт. Видно, так? Значить, контролем у нас повинно бути при обертанні прилада вибашка, вона і так не виходить з нуль пункта. Значить, круглий установочний рівень, він дозволяє орієнтовно привести вісь обертання прилада в вертикальне положення. Циліндричний рівень, він трошки нам дає більш точно, дозволяє його тут можна збільшити трошки точність, ось циліндричний рівень. Поставити бульбашку в нуль пункт. Значить, меню. Значить, вірніше, згадаємо головні осі прилади. Вісь обертання прилада, навколо якої він обертається. Вісь круглого установочного рівня, вона повинна бути паралельна осі обертання прилада, в такому випадку вісь обертання прилада вертикальна, і отже ми будемо міряти горизонтальні пути. Наступна вісь обертання труби. Коли ми піднімаємо, обертаємо трубу, ось так проходить ця геометрична вісь, вона повинна бути перпендикулярна осі обертання приладу. Тільки в цьому випадку у нас при підніманні і опусканні труби третя вісь, візерна вісь труби, вона буде утворювати так звану колімаційну площину. Тобто площина, в якій ми можемо робити спостереження. Отже, вісь обертання,
привода, вісь обертання труби і візерна вісь, яка з'єднує центр окуляра і центр сітки ниток. Тобто лінія, вздовж якої він візує. Михайло, будь ласка, підходьте, включайте привод. Значить, ви зразу можете, в принципі, прилад має два дисплеї, кожен із них видає абсолютно ідентичну картинку. Значить, я не буду все розказувати, лише дуже коротко. Значить, коли ми прийшли на точку, привели прилад в робочий стан, тобто відцентрували, відгоризонтували його над цією точкою, перше, що ми повинні зробити, зорієнтувати прилад. Це третя така функція. Орієнтуємо ми прилад на точку, яка є орієнтиром. В даному випадку, якщо у нас теодолітний хід або полігонометричний хід, ми орієнтуємо на сусідню точку. Значить, ми наводимо його на сусідню точку. Відкрити. Можна зняти це. Захисний чехол. Ну, тут можна бачити кафедра геоінформатики, так у нас. Дуже зручні винти. Дивіться, кожен винт складається в двох частин. Перша частина ми закріплюємо. Внутрішня частина мікрометрена. Тобто ми підводимо. Наша візерна вісь буде точно середина на точці А. Значить, ми навели на цю візерну ціль і тепер обнуляємо значення по горизонтальному кругу. Ви бачите, горизонтальний круг показує 0 градусів, 0 минут, 0 секунд. Значить, маркировка прилада DT5 це означає, що він 5-секундник. Тобто середня квадратична похибка вимірювання кута одним прийомом складає 5 кутових секунд. Після того, як ми його відцентрували, відгоризонтували і зорієнтували на початковий напрямок, ми відкріпляємо, вірніше, журнал треба записати значення горизонтального кута, значення вертикального кута. Відкріпляємо горизонтальний і вертикальний круг. Наводимо на другий наш напрямок, скажімо. Теж у нас є на що навести. І знімаємо значення горизонтального кута. Ви бачите, що він складає 116 градусів, 48 минут і 39 секунд. Значить, зверніть увагу, що зараз ми вимірюємо кути заходу годинникової стрілки. Тобто на цьому напрямку 0, заходу годинникової стрілки 116 градусів. Значить, є можливість, оце кнопочка РЛ означає вимірювання кутів. Скажімо, правого боку і іншого боку. Тобто, в даному випадку, заходу